Вітрина торгівельних центрів, де на них знайти вітчизняні бренди? Звичайно, це питання до виробників, які пасуть задніх маркетингу, але і питання до торгівлі. Парадокс, але вітчизняні товари наша торгівля ставить в гіршу умову, ніж завезені в Україну. Наприклад, мені розповідалось, що власники окремих торгових площ вітчизняним виробникам виставляють орендну плату більшу, ніж перекупникам імпортного товару. Якщо це так, то це абсолютно неприйнятно. Нам треба нарешті нормалізувати ситуацію внутрішньої торгівлі. Я би навіть сказав цивілізувати ситуацію. Ось чому наш уряд по передньому складу вперше за часів незалежності серйозно зайнявся цією проблемою.